Ось ця занедбана територія між набережною річки Латориця та вулицею Валенберга в Мукачеві була колись міським сквером. Пам'ятаю цей парк таким, який ще був, коли це був парк дійсно дитячий автомайданчик, перші дорожні знаки, перші моя їзда на дитячому автомобілі відбувалася саме в цьому парку. І тому цей парк має дійсно таку історію значиму для міста Мукачева, в плані того, що це була завжди прекрасна така відпочинкова рекреаційна зона. Пам'ятаю ще в часи свого шкільного дитинства. Тут був майданчик для навчання маленьких дітей дитячого віку, зовсім маленьких, правилам дорожнього руху. В архівах проходить як сквер міський. Тобто він існував, це я дивилася в архіви за 60-ті роки, 50-ті, тобто він існував ще дуже давно. І зберегти цей парк, я вважаю, що для нас, нам дуже потрібно для того, щоб зберегти ще привабливість самого Мукачева для туристів. Необхідність облаштування паркової зони підтримують чимало батьків, які проживають у центральній частині міста. Ми живемо в центрі міста, але, ну, в принципі, з дітьми піти нема куди. І от якби ця ідея, яка виникла, у нас у багатьох різні діти різного вікової категорії. І якби ми старалися якби воплотити в цьому проєкті, щоб кожна вікова категорія була зацікавлена проводити тут час, як сім'ї з маленькими дітьми, так і дорослі. Щоб підлітки мали змогу не тільки в парку Перемоги кататися на роликах, на скейтах, а і саме і в цьому парку. Ідея створення мультиспортивного майданчика сподобалась і жителям інших мікрорайонів міста. Проблема, що дітям немає куди дітися. Діти багато часу проводять біля планшетів, біля ноутбуків, біля мобільних пристроїв. І тому саме мета цього створення цього мультиспортивного парку дозволить дітям більше проявити себе в спорті. Знаємо, що багато діток мають велосипеди, мають скейтборди, мають ролери, але в нашому місті немає пристосованих майданчиків для цього. І тому тут разом з батьками вони зможуть проявити себе у різних видах спорту, проводити змагання. Ця відпочинкова паркова зона була прекрасною територією для проведення спортивних змагань, змагань з велосипедів, з пробігу. Тут би могли займатися діти, займатися скейтбордами, іншими активними видами спорту. Завдяки реалізації цього року у Мукачеві бюджету громадських ініціатив, ідея облаштування території для дозвілля та відпочинку дітей і дорослих у сквер-парку Набережна Валенберга отримала шанс на життя. Потенціал у парку дуже великий, не використовується, тому є ідея зробити гарне місце для відпочинку та дозвілля мукачівців. 798 тисяч для цього парку – це мінімально, що ми змогли зробити. Ну, для міста це є невеликі кошти. Проект дає можливість всім мукачівцям долучитися до розбудови рідного міста. Шляхом голосування містяни обирають проекти, які будуть реалізовані наступного року за кошти місцевого бюджету. Так, цього року на розсуд робочої групи представлені 15 громадських ініціатив, з яких пройшли 12. 15 жовтня має бути знову засідати робоча група. Ми ще раз передивимося подані проекти. Там два проекти збігаються. Якщо автори погодяться, то, можливо, вони будуть об'єднані. Якщо ні, міськвиконком проведе оціночну експертну роботу з визначення реалістичності цих проєктів, маю на увазі відповідності бюджетного фінансування і їх то, що подали. Кожна людина може проголосувати як через сайт, через електронну реєстрацію, або через СНАП. Голосування стартуватиме 1 листопада 2017 року і триватиме до 15 листопада.